Я и моя команда знову за одну ніч вкрали золотовалютні резерви Національного банку, заводи нафтоперегонні. Тому за це, я так розумію, треба буде ще відповідати. Потім і конь мой, і казна моя, і казна моя, і конь мой. Ви підтверджуєте обставку лемуромця? Говорять, що він обвинив вас в зговорі з соловьим розбойником. То неправда. А пусть вначале докажуть. Это верно. Закон таков, не пойман, не вор. Це нас хвилює. Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці. Ой, дурак. Здрасте. Можна вопрос? Я журналіст, опрос проводим. Як ви Януковича перший год оцінюєте? Так, то щоб він підарас здох нахуй. Ось так запиши, щоб написав. Крісло провалилося вже. Про що це каже? Говорять, царь не настоящий.